little bit silly then. Yes, a little bit silly then. Only the force to silly then. Yes, a little bit silly then. Yes, a little bit silly then. Only the force. Слава Ісусу Христу! Дорога молоде, хочу вас почути! Стрий молодь є! Є! Стрийщина молодь є! Є! Молоде, є з ким будувати Україну! Є! Дорога молоде, кожне покоління нашого українського народу може писатися такою молоддю, як ви. Тому що кожне покоління утверджувало наші здобутки такими силами молодих людей, як ви. Це можемо згадати і далекий час Крутів, це можемо згадати і ближчий час Майдану і Революції Гідності. Такі однолітки, як ви, вийшли, щоб відстоювати гідність українського народу, гідність кожної особи. Історія, кажуть, не прощає помилок майбутнього. Лариса Євшина сказала, що історія не прощає незнання історії. Тому є важливо знати історію свого народу, історію тих молодих людей, які відстоювали гідність нашого українського народу, які боролися за єдність і цілісність України. Я сьогодні вітаю вас за всі ваші починання і починання всіх молодих людей усіх часів. Пам'ятаємо, що той, хто не пам'ятає минулого, не вартий майбутнього. Але це не тільки просто має бути пам'ять, писана в книгах. Це має бути дієві справи вашого покоління і майбутніх поколінь. Я знаю великі внески ваші у підтримування воїнів на війні на сході України. Про ваш великий внесок під час революції Майдану Гідності. Нехай Господь береже ваші всі починання, нехай ваші всі добрі задуми збуваються. Творіть, моліться, а вам Бог допоможе. Слава Україні! Слава! Отець Михайло Куцаровський. Молодь, давайте згадаємо, як було 2 роки тому. Хто не скаче, той москаль! Хто не скаче? Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа!
9 вечора на головну площу країни вийшли лише кілька десятків студентів та журналістів. Кількість протестувальників чимраз зростала. Сотні киян, студентів згуртовувалися на Майдані з гаслами «Україна – це Європа!» Найголовніша акція для країни розпочалася увечері 21 листопада 2013 року. Ця дата увійшла в нову історію України. 22 листопада. Кадри з прапором Євросоюзу на Майдані Незалежності облетіли усі світові телеканали. Створюються студентські Євромайдани у багатьох обласних містах, таких як Львів, Рівне, Тернопіль, Івано-Франківськ, Дніпропетровськ, Харків, Маріуполь. Студенти виходять на вулиці своїх міст з протестними вигуками «Україна – це Європа!» 23 листопада. Люди з різних країн підтримують Євромайдан та виходять на площу європейських міст Італії, Франції, Великобританії, Німеччини, Польщі, Чехії. 24 листопада. На велику ходу у Києві збирається більше 100 тисяч українців-студентів. 25, 26, 27, 28 дні листопада відбуваються великі страйки як в столиці Києва, так по всіх містах і містечках України. 30 листопада. О 4-й годині ранку проливається перша студентська кров на Майдані. Беркутівці по-звірячому розігнали кілька сотень мирних мітингарів. Кійками та ногами били молодь, жінок та журналістів. Зранку, коли розгін набув розголосу, на Майдан почали сходитися кияни і закликаючими гаслами «Україна, вставай!» І вона почула, з усіх областей України почали масово прибувати українці, яким не байдужа доля України, яким набридло сидіти і мовчати, які приїхали захистити своїх дітей. І на ранок 1 грудня на протест виходить сотня тисяч людей. Міліція тікає з Майдану. На головній площі країни нараховується рекордна кількість людей. Журналісти називають свою цифру у мільйон. Ці дні стали початком великої революції гідності. Студенти вийшли на вулиці і показали, що в Україні насправді є майбутнє, є сила, є воля і є молодь, яка стала цією рушійною силою для країни. Молодь є, молодь буде, молодь була. Слава Україні! А тепер я вам, як член штабу спротиву диктатури, нагадаю, як наш Майдан починався і продовжувався в Стрию. 2 роки, що минули після Майдану, показали необхідність постійної боротьби за гідність та свободу. Мирне зібрання студентів та небайдужих до долі України громадян 21 листопада 2013 року. Розгін Майдану і побиття студентів, барикади і намети у середмісті столиці. Відразу після Київського Євромайдану ожив Майдан в Стрию. Тут біля пам'ятника будителям сформувався штаб спротиву. Звідти відправлялися автобуси в Київ. Як і в багатьох містах України, у Стрию першими вийшли на центральний майдан міста небайдужі молоді люди, щоб заявити свою принципову позицію щодо непідписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. 22 листопада. Всі обговорюють заяву уряду Азарова про зупинку підготовки і підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Саме про життєву необхідність змін та засудження силових методів влади говорили 23 листопада 2013 року на Вічі у Стрию. Марта Остапович, яка 2 роки тому через соціальні мережі згуртувала вас тут вийти у Стрию біля будителів, підтримали і активні стрияни. В цей суботній день до молоді на Стрийському Майдані приєдналися молодята, які побралися в цей день. Ви можете це бачити на фотографіях в інтернеті. 24 листопада, в неділю, більш сильно молодь збирається на Майдані з плакатами, прапорами, вигукує гасла. Одним із найулюбленіших стає гасло «Україна понад усе». 25 листопада, понеділок, скликається позачергова сесія міської ради та складає звернення до президента України та голови Верховної Ради України. В цей же час збирається сесія Стрийської районної ради. 26 листопада. О 8 годині ранку від нашого військомату вирушив автобус до Києва з молодими активістами-стріянами. Депутати Стрийської міської ради приймають звернення про порядок імпічменту президента України. 27 листопада. В Стрию відбулося народне віче –
на підтримку Київського Євромайдану. Участь у вічі взяли жителі Стрия і Стрийського району. Рівно о 18 годині вечора дві колони, які несли великі українські прапори, об'єдналися тут, на Майдані Незалежності. Віче йшло під гаслом «Прийди на Майдан свого міста, поховай минуле і розпочни життя як людина, а не як комуністичне дрантя. Подбай про кращу долю своїх дітей». Група активних молодих людей розгорнула прапор Євросоюзу з вікон третього поверху нашої міської поліклініки. В кінці співали «Оду радості Бетховена», яка є гімном Євросоюзу. А ввечері вже два невеликих автобуси виїхали від кафе «Айвенго» на Київ. 28 листопада чотири автобуси виїхали на Київ підтримати Євромайдан. 29 листопада народилася ідея в день саміту у Вільнюсі зробити живий ланцюг від нашого Майдану Незалежності, від всіх майданів до найближчого кордону з європейською країною. Стрияни їхали своїм транспортом як могли, добиралися до Шегині, будуючи загальний ланцюг. 30 листопада о 14 годині біля пам'ятника Ярославу Стецьку організував на той час голова Стрийської міської просвіти Зиновій Медюк, який тут є присутній, утворили Стрийський штаб спротиву диктатурі в Народному домі по вулиці Народна 8. А вже ввечері в 22 годині до Києва виїхало майже 100 активістів. 1 грудня 2013 року штаб спротиву диктатурі почав свою щоденну роботу і перших два місяці працював цілодобово, без перерви, забезпечуючи постійну діяльність наших наметів на Київському Майдані. Зранку у всіх церквах Стрийщини молилися за життя та здоров'я постраждалих, бо ми вже всі знали, як вночі Беркут розправився із молодими людьми і активістами на Майдані в Києві. Молодь перед початком мітингу тут в Стрию, взявшись за руки, утворила символічний ланцюг єдності, демонструючи свою солідарність усіма, хто тоді перебував в епіцентрі подій у Києві. І тоді завирували майдани по всій Україні. І підтвердилися слова нашого великого українського поета Василя Симоненка. «Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ». Отже, сьогодні, зберігаючи пам'ять про Майдан, ми підтримуємо і продовжуємо виконання завдань Майдану. І першість в цьому поступі належала, належить і має належати молодим людям, вам. Слава Україні! Героям слава! Друзі, слава Україні! Героям слава! Слава нації! Слава! Україна! Свята вирішили сформувати в пам'ять тих подій тризуб, живий тризуб разом з вами. Наші волонтери вам підскажуть, куди і як. Біля прапорів формуємо три колони. Є три прапора. Вийди сюди. Прапори рухаються. Формуємо колону. Одна. Де наступна колона? Піди сюди. Ага. Олег, піді... Волонтери, підійдіть, будь ласка, сюди. Вниз, включи музику. Олег. Підскажіть нам. Легенько. Шановна молодь, у нас є три контрольних прапора, проти яких ми формуємо наш тризуб. Крайні прапори, будь ласка, позначтесь. Частина середня, переходьте під оцей крайній прапор. Крайні прапори, махайте вправо-вліво, щоб було зрозуміло, що це саме ви. Формуємо тризуб. Ще серединка. Молодь, серединка, формуйтеся навпроти цього прапору. Від прапору до нас. Стаємо від прапору і до нас. Від прапору до нас. Та
Так, до нас, ще до сцени. Від прапорів до сцени у нас будемо формувати три колони. Три частинки тризуба. Чекуємося вище, сходьтеся вище, формуйтеся. Формуємося в вузький коридор. Ще вище. Ще, вище, серединка, вище один до одного, вище. Добре, тепер зад, задня частинка, єднайтеся в одну колонку. Так, молодці. Ань, задні треба сформувати одну колонку, щоб вони з'єдналися. Це гітарний перебор, Віктор. Зараз нам з вами потрібно сформувати тризуб для того, щоб здійснити мрію нашого Степана Бандери. Так. Тепер з'єднайте між колонками одну лінійку, зробіть молоді, яка з'єднає одну колону з другою, крайню з серединою, середину з другим краєм. Шановні колеги, допоможіть дітям сформувати з'єднальну шеренгу між колонами. Тут вершина тризубу, де прапори крайні, це ми. Отак, молодці, ще формуємося ближче. Добре. Добре, та молодці. Добре, отак, взялися за руки. Єднання шеренга, взялися за руки, щоб нам тризуб був єдиний, як наша Україна. Добре. А зараз ми сповнимо черговий раз мрію нашого Степана Бандери. Він мріяв про те, що коли один говорить «Слава Україні», сотні йому відповідають «Героям слава». І зараз, взявшись за руки, піднімаємо разом з відповіддю наші руки до гори. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Сильна молодь, ви найкращі! Дякуємо вам! І зараз запрошуємо вас в Народний дім на конкурс ваших плакатів та наступний концерт.